Вітаю усіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу ЮА «Тернопіль новини» у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. П'ятеро бійців добровольчого українського корпусу правого сектору Тернопільщини поїхали на війну на схід України. Тому що це є наша земля, тому що там є наші діти, а не якийсь там русський мір. Жінка, яку в Тернополі збив автомобіль, перебуває в Тернопільській обласній університетській лікарні. Вона при свідомості. Ну, жінка не була на пішохідному, тобто я її збив десь отут перед пішохідним, от, де їхня машина, і трошки на капоті проніс. Тернополянка Христина Довголюк сьогодні 105-й раз здала кров. Це зробила до Всесвітнього дня донора. Якщо ти здорова людина, десь поділися тим з кимось. П'ятеро бійців добровольчого українського корпусу правого сектору Тернопільщини поїхали на війну на схід України. Воюватимуть вони на Донеччині, повідомив командир 6-ї резервної сотні Сергій Коновал. Спілкувався з бійцями Богдан Буденчук. Троє бійців добровольчого українського корпусу правого сектору Тернопільщини о 13 годині 40 хвилин приїхали на театральний майдан Тернополя. Ми зараз будемо відправляти наших побратимів, членів добровольчого українського корпусу на фронт. Від весни ми вже зробили близько 5 ротацій. І сьогодні ми вирішили показати тернополянам, хто їх захищає. На фронті про добровольців не згадують. Кажуть, що нас там немає. Ми є, ми воюємо. Капелан архієпархії Української греко-католицької церкви Тернопільсько-Зборівської єпархії отець Микола Квич благословляє бійців. Тіше те, що у нашому народу, в нашій нації є ті хлопці, які готові в будь-який час стати на її захист. 30-річний боєць добровольчого українського корпусу з позивним «Химера» каже, що це вже друга ротація на схід. Перший їздив як доброволець в квітні цього року. Така ситуація, що територія захоплюється наша, ну як захоплюється, ми її знову відвоюємо, ну, і в подальшому повинні відвоювати всі наші землі, тому що це є наша земля, тому що там є наші діти, а не якийсь там русський мір. Прийшла провести бійця з позивним «Химера» його мати та дружина. Він перший якраз їхав, нас не повідомив, ми не знали. Він нічого не хоче розказувати, але ж ми бачимо по телевізору, чуємо по радіо, чую на роботі, люди розказують. Ну, звичайно, хмилюємося, але це його вибір. І ми його прийшли сюди з дружиною його підтримати, а вдома його чекає маленька донечка. Сергій Коновал у цій ротації командир 6-ї резервної сотні добровольчого українського корпусу. Займається зйомками документального фільму про бійців добровольчого українського корпусу, які загинули на сході України. Повна відповідальність за людей через те, що я їх зараз везу. Ми потім їдемо, ще забираємо людей. Ми їдемо фактично в Піддонецьк на ноль. Там позиції наші, 100 метрів вже починаються позади цих сепарів. Моє завдання просто, щоб всі були цілі, здорові, виконали наше бойове завдання, яке ми маємо. В нашій структурі є більше, ніж 100 людей загинули. 105 людей загинуло на сході. Мені дуже важливо, що крім того, зняти про них такі невеликі документальні фільми, для того, щоб люди побачили цих героїв, які загинули там на передовій. Бо мене дуже засмучує, що всі люди довкола, вони просто забувають про те, що йде війна. Добровольцем бути – це просто якась певна пожертва свого життя. Але я вважаю, що це є достойно через те, що питання, що я лишу після себе. Якщо я буду знати, що моя совість чиста, я після себе лишу щось нормальне, то я думаю, воно варто того. Цього місяця від добровольчого українського корпусу на схід поїде близько 15 осіб. Богдан Буденчук, Юрій Багрій, новини. Добровольчий український корпус правого сектору «Українське добровільне формування» створене у 2014 році. 20 квітня 2014 року відбувся перший бій воїнів корпусу на блокпосту біля селища Белбасівка в околицях Слов'янська Донецької області, повідомив Сергій Коновал. Жінка, яку на вулиці Степана Будного в Тернополі збив автомобіль, перебуває в Тернопільській обласній університетській лікарні. Вона при свідомості. Про це повідомила лікар приймального відділення Галина Варзар. На місці аварії була наша знімальна група.
Це вулиця Степана Будного. Тут близько 9-ї години водій автомобіля «Део Ланос» наїхав на жінку. Водія звати Володимир, свого прізвища він не назвав. Їхала машина з тої сторони, я їхав в правій стороні. Переді мною з'явилася просто жінка. Я так розумію, я її не бачив через цю машину. Но жінка не була на пішохідному, тобто я її збив десь отут перед пішохідним, от де їхня машина, і трошки на капоті проніс. Тобто ні там зебри немає взагалі, а зебра аж далі, метрів за 20-30. Вона переходила дорогу не на пішохідному переході. Патрульні поліцейські та слідчі, які перебували на місці події, ситуацію не коментували. За словами речника патрульної поліції області Катерини Басалиги, водій 1982 року народження збив жінку на пішохідному переході. Ми знаходимося на території Тернопільської університетської лікарні. Сюди о 9-й годині привезли травмовану жінку. Про це нам розповіла лікар приймального відділення Галина Варзер. Пішохід збито автомобілем, попередній діагноз – забій мозку. Пацієнтка обстежена і госпіталізована у відділенні ВАІД. Галина Варзер каже, травмовані близько 60 років. Поліція відкрила кримінальну справу за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, згідно зі статтею, водія, який наїхав на жінку, можуть арештувати на термін до 6 місяців. Ірина Терлюк, Андрій Прокопів. Новини. Травмованого у дорожньо-транспортній пригоді, яка трапилася вчора неподалік села Колодно з Баразького району, перевели з реанімаційного відділення з Баразької районної лікарні в травматологію. Чоловік почувається краще, розповів виконувач обов'язків головного лікаря цієї лікарні Валерій Суконнік. За його словами, пацієнта вчора прооперували у відділенні хірургії. У лікарні він пробуде до 18 червня. Дорожньо-транспортна пригода сталася близько 17-ї години. Бус та вантажівка зіткнулися на трасі Доманово-Коваль-Чернівці-Тереблече неподалік села Колодно з Баразького району. Одна людина загинула, ще одна травмувалася, повідомив новинам речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, водій буса виїхав на смугу зустрічного руху та врізався у вантажівку. Водій мікроавтобуса загинув на місці. Пасажирів в транспортних засобах не було. Хлопчика, який вчора випав з вікна приватного будинку в Тернополі, прооперували. Він знаходиться в реанімації. Сьогодні його стан стабілізувався. Про це новинам розповів головний лікар обласної дитячої лікарні Григорій Корицький. 13 червня близько обіду до поліцейських надійшло повідомлення, що з вікна другого поверху випала дитина. Хлопчик заліз на підвіконня і, опершись на москітну сітку, випав з вікна, розповів речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, мати розповіла поліцейським, що вона на декілька хвилин вийшла до спальні, за якийсь час почула, що дитина плаче на подвір'ї. Хлопчика госпіталізували до обласної дитячої лікарні. Під час обстеження в нього діагностували розрив внутрішнього органу та політравми, розповів головний лікар цієї лікарні Григорій Корицький. Тернополянка Христина Довголюк сьогодні 105-й раз здала кров. Це зробила до Всесвітнього дня донора. Розповідає, за 13 років здала 48,5 літрів крові. Із почесним донором України поспілкувалася Діана Ярошенко. Це Тернопільський обласний центр переливання крові. Христина Довголюк готується до здачі крові. Дуже традиційно і то вже за покликом серця. Я знаю, я ледве витримую цих 2 місяці, бо зараз я ж здаю на кожних 2 місяці. Я ледве витримую, думаю, комусь треба. Дивлюся в ту спільноту в Вайбері, що здай кров, спаси життя. А я тільки недавно здала, я б вже знову бігла комусь допомагати. Але витримую тих 2 місяці і знову йду здавати. Це вже якийсь внутрішній, знаєте, внутрішній якийсь обов'язок. Якщо ти здорова людина, десь поділися тим з кимось. Хтось має гроші ділиться, хтось має продукти ділиться. Мене Бог наділив здоров'я. А чого ж би не поділитися з ближнім? А ви теж байкер? А в нас тут спільнота, ми байкери, розумієте, що? Як це саме відбувається? Маю екіпіровку, маю берці, маю косуху, маю шлем, маю шкіряні штани, все, по місту катаємося. В кого є місце ззаду? Відчуття свободи.
їдеш на мотоциклі, так? Навіть якщо ззаду, за мотоциклістом, за байкером, так? Таке відчуття свободи це неможливо передати, то не машина. В машині того нема. Мотоциклі є. Лікар-терапевт відділу заготівлі крові і компонентів Ірина Берейко розповіла, знає Христину Довгалюк, відколи працює в Тернопільському обласному центрі переливання крові. Я вже відпрацюю близько 2,5 років, вже неодноразово бачила з нею. Це є такий настільки позитивна людина, від неї завжди йде просто позитивна енергія. І таких людей не завжди зустрінеш, які дійсно ладні пожертвувати своєю частинкою заради інших людей. Та як ви розказували, ви почали здавати кров, у вас мама мала проблеми зі здоров'ям, і інші люди здавали її мамі, і після цього така пішла віддяка. Пані Христина вирішила постійно здавати кров. Христині Довгалюк 52 роки. Вона держслужбовець. У неї 3 дітей та 4 внуків. Всі її діти теж донори. Це знову все прийшло поступово, тому що ми сліпі. Ми сліпі в любові батьків наших до нас. І воно все приходить з віком, з часом, коли сам стаєш мамою, коли родяться внуки, коли вже відчуваєш ото справді, що відбувається за тими стінами, за стінами родому. От, і коли я перший раз так здала, було оголошення, що треба донора 4+, і я здала, це було влітку, а потім я не здавала. Якось так думаю, ну треба, не треба. І тут на моє день народження мені приходить думка, бо мама розказувала, коли мене народжувала, то в неї була дуже велика крововтрата, якби не донори, то би її просто не врятували. От, і я зранку на своє день народження проснулася з тим, що я їду в центр переливання крові. І для мене вже стало традицією, що я 4 лютого я їду, здаю, я віддаю то, що колись дали мені. Діана Ярошенко, Юрій Багрій, новини. Всесвітній день донора крові відзначають з 2005 року. За словами головного лікаря Тернопільського обласного центру переливання крові Петра Лучанка, в Тернопільській області на сьогодні є близько 12 тисяч добровільних донорів крові. На сьогоднішній день служба крові в нашій області забезпечує всі потреби, які необхідні для надання допомоги, як ургентної, так і планової. Та ми приблизно заготовляємо біля 8 тисяч літрів донорської крові. Це по області. Тут себе ми заготовляємо половину від того, що я сказав, а решту заготовляють всі райони. Ми вважаємо, що донорську кров треба постійно, на протязі року, по чуть-чуть, помаленьку. На сьогоднішній день переважно донори в області, в Україні, то є донори-родичі. Термін придатності донорської крові – 35 днів, розповів Петро Лучанко. За його словами, за один раз можна здати 450 мл, що 60 днів. Для донорства обирають людей, які не хворіють ВІЛ-СНІДом, онкологією, гепатитами Б, і це не є наркозалежними, не вживають алкоголь та тютюнові вироби. З рахунком 5-2 завершилася гра між командами Волині та Рівного під час Кубку «Надій. Майбутні чемпіони». Участь у змаганнях беруть 8 команд з Тернопільської, Хмельницької, Івано-Франківської, Чернівецької, Рівненської, Львівської, Волинської та Житомирської областей. Це дівчата 12-13 років. Вони змагаються на футбольному полі спорткомплексу «Політехнік», що на вулиці Білогірській, розповів керівник Тернопільського центру розвитку дівочого футболу Володимир Левчук. На футбольному полі команда з Рівного проти команди з Волині. Грають 2 тайми по 15 хвилин. Перший тайм завершився з рахунком 4-0 – перемогою Волині. Я гадаю, ми зіграли гарно, але були деякі моменти, що втіряли м'яч, але більшість ми вигравали. Перший гол забив номер 10. 3 я забила, 3. Мені тут було найважче, що дуже жарко і трава високий, не зажовувалося. У другому таймі команда з Рівного зробила спроби відігратися. Таня Мельник, яка грає під номером 18, забила 2 голи. Було дуже мало передач наперед і воротар трохи не справився з функціями своїми. Я реалізувала 11-метровий удар. На останніх 3 хвилинах я забила 2 гола. Я займаюся футболом вже 4 роки. Почала займатися з 3 класу. Я граю в футбол, тому що мені це подобається. Я проводжу свій вільний час так.
Гра завершилася з рахунком 5-2 перемогою Волині. Сьогодні зіграли 8 ігор. Всі учасники отримали відзнаки, каже керівник Тернопільського центру розвитку дівочого футболу Володимир Левчук. Ми не будемо відмічати, визначати переможців і хто зайняв останнє місце. Всі діти, всі команди отримають однакові кубки, призи і нагороди, і кожна дитина отримає медаль. Ну, однаково, тобто що за перше місце, що за друге. Це робиться з метою, щоб дітей десь на цьому етапі не травмувати, щоб хтось дуже не сильно не тішився, а хтось особливо не розстраювався, не плакав, тому що ще діти маленькі є. І тому тут основне завдання – залучити їх до занять футболом, щоб вони полюбили це на все своє життя і займалися далі. Світлана Лазорик, Максим Ковальчук, Оксана Галіяш. Новини. Кубок надій розпочався вчора, завершиться завтра, 15 червня, розповів Володимир Левчук. Організатори змагань – Українська асоціація футболу. Кубок надій у Тернополі проводять з 2012 року. Це вся інформація на сьогодні. Більше новин ви можете знайти на нашій сторінці у соцмережі Facebook, UA Тернопіль та одноіменному сайті. Я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора. Для вас працювала Богдана Сарабун.